Мої вітання в ефірі «Харківські Ізвєстія» у студії Анастасія Марченко. І далі про найцікавіші події дня. Ігор Терехов доручив навести лад біля виходів з метро. Виконуючи обов'язки міського голови, проїхав і оглянув кілька станцій підземки. І невтішні висновки озвучив на нараді в мерії. Комунальники отримали чіткі терміни на виправлення. У Харківській області перевищений епідпоріг. Такі дані наводить лабораторний центр в порівнянні з минулим тижнем. Кількість захворювань на ГРВІ почала зростати. Щоправда, рахується все разом із тими, хто підхопив саме коронавірус. Вона – справжня жива легенда, герой-визволитель Харкова та України. Тамара Бутенко святкує 100-річний ювілей, що зустрічає у колі найрідніших. Вона й досі бере активну участь в житті міста і ділиться секретом довголіття. Ситуацію, що склалася наразі у Харківському метрополітені, обговорили на профільній нараді зі всіма службами міста. Що саме не влаштовує виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова, він розповів після того, як особисто обійшов кілька станцій підземки. Слухала й наш кореспондент Марія Соловйова. Нерегулярне прибирання, несанкціонована торгівля та велика кількість реклами – така ситуація наразі у Харківському метрополітені. І все це на власні очі побачив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов, коли, нікого не повідомляючи, об'їхав і обійшов кілька станцій підземки. Тож на нараді в мерії виказав обурення тим, що профільні служби не справляються зі своєю роботою. Мене устраює повністю, що сьогодні відбувається в метрополітені. Причем категорически не устраивает. Ту грязь, которая там сегодня внутри метрополитена, я такого давно не видел. Посмотрите на эту грязь, это переходы вам показывают, это подземный город. Где-то есть. Послушай меня внимательно. Я вчера общался и видел все, что там происходит у тебя в подземном городе. Если ты не наберешь там порядок за эту неделю, ты уйдешь. Причому йдеш не просто так. Не можеш – уході. Окрім пішохідних переходів, Ігор Терехов обурений і чистотою станцій. А саме тим, що її там практично немає. Не розумію, чому ви не можете на станціях навести порядок. Якщо вагони більш-менш в нормальному стані я проїхав, то самі станції, там їх не вбирали, слой пилі ось такий. Вот такой на всех барельефах слой пыли. Лампочки грязные. Половина не светит из них. Вы что сделали с метрополитеном? Вы что натворили? Вы когда там бываете вообще? Стоматин, вы все вместе взятые. График уборки мне каждой станции. Також Ігор Терехов доручив профільним службам створити на виходах із метро біля кожного відділення банку, де приймаються комунальні платежі, таку собі міні-зону для відпочинку. Послухайте мене внимательно, там на кожному, возле кожного пункту стоїть очередь із людей преклонного возрасту. Вони не можуть стояти по полчаса, 40 хвилин в очереді, стоя, а їм потрібно платити. Тому зробіть скамейки нормальні, лавочки такі, які будуть виносні. Ви утром вместе з Мегабанком винесли це, вечором забрали, щоб вони там не залишались на ніч. Я вам даю 3 дні. Зробіть нормальні скамеечки для людей. Більш того, каже Ігор Терехов, необхідно розібратися із ситуацією біля самих пішохідних виходів із метро. Деякі власники магазинів, що там збудовані, порушують правила благоустрою Харкова. Їх майданчики розташовані у 20-метровій зоні від виходу із метрополітену. У разі аварійної ситуації споруди перешкоджатимуть порятунку людей. Тому виконуючий обов'язки міського голови звернувся до профільного департаменту, щоб магазини або демонтували у разі незаконності, або перенесли. А працівникам ДСНС Ігор Терехов доручив більш прискіпливо слідкувати за дотриманням правил безпеки. А ви бачили, що там взагалі? Попристраювали взагалі к пішвиходам. Попристраювали кіоски. Туди пройти невозможно. Просто невозможно. Путь к виходу метрополітена, входу в метрополітен, преграждає кіоск. Його обійти треба отак, як в лабіринті. Привести до ладу, каже Ігор Терехов, потрібно і зупинкові павільйони, що розташовані біля виходів із метро. Там ситуація не краща. Неприбрана територія та зламані лавки. Посмотрите на остановочний павільйон. Це нормальний остановочний павільйон? Вверху. Студенческий. Тебя, Власенко, касається. Посмотри на него. Ты когда там был? Взял и убрал все.
Все полностью. И скамейки отремонтирую людям. Время-то до конца недели, щоб скам'яки були покрашені, несмотря на погоду. За виконанням поставлених завдань Ігор Терехов сказав, стежитиме особисто і каже, якщо до кінця тижня лад на станціях і переходах харківського метрополітену не наведуть, то співробітники комунальних підприємств, які повинні контролювати цей процес, будуть звільнені. Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. В Україні встановлено новий антирекорд за кількістю летальних випадків від коронавірусної хвороби. За минулу добу їх 333. Та й загалом, констатують у МОЗ, ситуація з поширенням COVID-19 погіршується. Причиною тому, зазначають, є британський штам, який вже циркулює по всій території країни. Статистика щодо поширення COVID-19 невтішна, зазначають у Мінохорони здоров'я. За минулий тиждень вперше захворілих на коронавірус стало на 26 тисяч більше, ніж позаминулого тижня. І загалом складає майже 87 тисяч. Наразі збільшилась і кількість госпіталізованих. У лікарнях перебувають понад 36,5 тисяч хворих. А за кількістю летальних випадків взагалі антирекорд – 333 за добу. Погіршення ситуації, вважають у МОЗ, спричинив британський штам коронавірусу, циркуляцію якого зафіксовано вже по всій країні. Фахівці характеризують його як більш агресивний і втричі заразніший з коротким інкубаційним періодом – від 1 до 3 днів. Хвороба розвивається дуже швидко. Для цього штаму характерна важка клінічна картина. Стрімке збільшення госпіталізації пов'язане саме з цим фактором. Вірус почав вражати молодшу вікову групу. Якщо раніше основна група людей, які потрапляли до наших лікарнях, складали люди віком старше за 60 років, то зараз у нас зростає кількість госпіталізацій з громадянами, які від 30 до 40 років. І дуже часто це важкий перебіг хвороби. Крім органів дихання, вірус почав вражати слизові, нирки та навіть центральну нервову систему, також печінку. Зафіксовані непоодинокі випадки, коли хворі на британський штам помирали від фізичної відсутності, необхідності дихати, хоча були при цьому в абсолютної свідомості. Крім того, кажуть у МОЗ, небезпечними є і наслідки коронавірусу, коли, здавалось би, недугу вже здолали. Втім, людям доводиться ще довгий час відновлюватися і знаходитися під наглядом лікаря. В нас також значно зросли ризики і постковідного синдрому в зв'язку з цим британським штамом. Тобто люди, які перехворіли на COVID-19, потім протягом від 3 до 6 місяців повинні проходити реабілітацію. По суті справи, лікуватися. І кількість цих людей зараз складає вже до 70%. Тобто дві третини хворих після одужання від ковід потребують додаткової реабілітації. Тож у МОЗ розглядатимуть можливість внесення змін до національного протоколу лікування коронавірусної інфекції, а також закупівлі додаткових дороговартісних ліків. Цим питанням займатиметься спеціальна робоча група відомства. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські Звістя. Що ж до профілактики коронавірусу, то понад 300 тисяч громадян вже записались до черги на вакцинацію через Дію, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Онлайн-запис на вакцинацію проти COVID-19 на порталі «Дія» з'явився 1 березня цього року. Щоб стати в чергу, необхідно авторизуватися на порталі за допомогою особистого ключа або через застосування Bank ID чи Mobile ID, підтвердити чи надати персональні дані та обрати населений пункт, де планується проводитись щеплення, пояснюють у відомстві. Станом на ранок 23 березня ми отримали майже 323 тисячі заяв. З них найбільше через мобільний застосунок «Дія» – 272 тисячі, через портал «Дія» – 25 тисяч, через контакт-центр МОЗу – 24 тисячі заявок. За три тижні від старту онлайн-запису до листа очікування вакцинації уже записались 323 тисячі громадян та громадянок України. За повідомленням МОЗ,
Першою дозою вакцини за останню добу зроблено 10 904 щеплень. Всього наразі щеплено 121 928 людей. Що стосується ризиків від використання вакцини, то на переконання міністра охорони здоров'я, користь від щеплення в багато разів перевищує можливі побічні ефекти. Так, за словами Степанова, вакцинована людина, якщо і захворіє, то перенесе хворобу безсимптомно у легкій формі. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті. Працівників комунальних підприємств прищеплюватимуть від COVID-19. Вони, кажуть, у міськраді також потрапляють до групи ризику. Тож будуть сформовані списки бажаючих. Більше подробиць у нашому сюжеті. Працівників харківських комунальних підприємств вакцинуватимуть від коронавірусу. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов під час робочої наради. Він наголосив, що місту важливо захистити якомога більше харків'ян від наслідків жахливої хвороби. Я розумію, що сьогодні не можна нікого насильно прививати. Різні мнення по вакцині є, але я вам можу сказати одну річ, що рано чи пізно кожен з нас, должен будет быть привит. Ковид стал совершенно другим. И люди болеют и по два, и по три, и по четыре раза. Но сегодня ковид совершенно другой уже. Человек не понимает ничего, он приходит, он нормально себя чувствует. Вечером пришел, утром 39,5, поражение легких более 50%. Все, спасать фактически нереально. Тому прищеплювати, каже Ігор Терехов, в першу чергу потрібно не тільки медиків, а й тих, хто працює задля комфорту Харкова та його жителів. Наразі у міста є запас вакцини на приблизно 3 тисячі осіб. Тому керівникам комунальних підприємств доручено у найближчий час сформувати списки бажаючих зробити щеплення від коронавірусу. Ми маємо чітко розуміти, що сьогодні прививка – це наше з вами здоров'я раз. І питання, якщо чесно, экономической безопасности каждого человека. Поэтому давайте и дворников прививать, и всех давайте прививать, чтобы мы не получились потом без дворников мы окажемся, без водителей мы окажемся, Зеленстрой, ДЭПа. Давайте проведите, первоочередно бы лучше их пропустить. Саме тому, каже виконуючий обов'язки міського голови, працівникам комунальних підприємств необхідно пояснити важливість захисту від небезпечної інфекції. Одни говорят, есть побочные эффекты одни, вторые, третьи. Есть. Никто не скрывает, да? Но количество побочных эффектов, если взять в процентном соотношении, я понимаю, что каждому из нас не легче, да, если на нем этот процент будет, да? Но он намного в 100 раз, в сотни раз ниже, чем количество смертей. Поэтому мы должны разъяснять людям, я настаиваю, чтобы каждый из руководителей коммунальных предприятий рассказал ту же информацию, которую я вам сейчас сказал. Ігор Терехов додає, що як тільки буде зібраний список бажаючих працівників КП зробити щеплення від ковіду, тоді стартуватиме процес вакцинації комунальників. Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. А між тим, у Всесвітній організації охорони здоров'я розкритикували заможні країни стосовно нерівного розподілу вакцин від коронавірусу. Через відсутність рівних можливостей у доступі до препарату з дня на день утворюється великий розрив між кількістю проведених щеплень у багатих і бідних країнах. Таку ситуацію ВООЗ вважають моральним провалом. Я у січні казав, що світ опиниться на межі катастрофічного морального провалу, якщо не зробити термінових кроків для забезпечення рівного розподілу вакцин. У нас є кошти для запобігання цьому провалу, але шокує те, що мало було зроблено для запобігання йому. Країни, які вакцинують зараз молодих і здорових людей, роблять це коштом життів працівників охорони здоров'я, людей похилого віку та інших груп ризику в інших державах. Це шлях, який веде до самопоразки. Глава ВООЗ впевнений, чим довше буде продовжуватися передача коронавірусу, тим більше виникатиме його мутацій. І буде зростати ризик того, що вони не піддаватимуться впливу вакцин. Натомість президент Єврокомісії вже зазначила, що Європейський Союз поки не буде ділитися вакцинами від коронавірусу з бідними країнами. І зауважила, що все може змінитися, але тільки після того, як покращиться ситуація з виробництвом вакцин в ЄС.
Зміна в порядку перетину державного кордону України. Кабінет міністрів запровадив обов'язковий ПЛР-тест на коронавірус для в'їзду іноземців в країну. Відповідна постанова була оприлюднена на урядовому порталі. Згідно з постановою Кабміну, громадяни України, які повертаються додому за кордону, мають піти на самоізоляцію на 14 днів, незалежно від того, в якій зоні знаходиться країна. Від самоізоляції звільняються українці, які мають на руках негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не пізніше, ніж за 48 годин. Не підлягають самоізоляції громадяни України, які не досягли 12-річного віку, працівники представництв офіційних міжнародних місій, організацій, акредитованих в Україні тощо. Також під самоізоляцію не підпадають українці, які бажають здійснити вакцинацію від COVID-19 на підконтрольній уряду території і мають відповідне запрошення на вакцинацію з унікальним ідентифікатором, йдеться у повідомленні. На гострі респіраторні вірусні інфекції почали хворіти менше, аніж минулоріч. Проте і підпоріг в регіонах перевищено. Чому? Все через коронавірус, адже випадки виявлення ковіду навпаки зростають. Чим це може обернутися для Харківщини та яка ймовірність впровадження локдауну, питала фахівців наша Яна Щетиніна. У Харківській області перевищений епідпоріг. Такі дані наводить лабораторний центр в порівнянні з минулим тижнем. Тобто випадки захворювання на гострі респіраторні вірусні хвороби почали зростати. При цьому близько третини підхопили саме коронавірус. Таким чином, Харківська область, яка була в четвірці регіонів, які були віднесені на минулому тижні ще до жовтої зони епіднебезпеки, наразі переходить до помаранчевого рівня епіднебезпеки – у зв'язку з перевищенням показника епідпорогу на 9,1. Наразі ми маємо 109,1. В лабораторному центрі підкреслюють, впровадження помаранчевої зони сигналізує про погіршення епідситуації в регіоні. Причому обмеження залишаються такі ж, як і були. Крім того, Любов Махота зауважує, що діти стали частіше хворіти на ковід. І сама симптоматика також змінилася. Перші ознаки наразі ідентичні захворюванням гострих респіраторних інфекцій. Якщо в першій, другій хвилі, будемо так називати, захворювання на ковід, ми не спостерігали загальні картину нежиті, то наразі це все з цього і починається захворювання. Щодо перевищення і підпорогу, якщо цей показник буде і далі зростати, регіон може потрапити до червоної зони, ймовірно, вже наступного тижня. Яна Щетиніна та Олександр Іванов, Харківські звістя. В уряді не виключають, що відновлять програму допомоги підприємцям, в тому числі і компенсаційні карантинні виплати. З усіма деталями вас ознайомить наш кореспондент Ілля Колтунов. Третя хвиля коронавірусу. І знову регіони України один за одним потрапляють під жорсткі карантинні обмеження. Бізнес також очікує чергового локдауну і, звісно, допомоги від держави. Як зазначив екс-міністр економіки Тимофій Милованов, нова компенсація підприємцям, які знаходяться в червоних зонах і призупинили роботу, буде розраховуватися в межах середньої зарплати в регіоні. Фінансувати програми будуть як місцеві, так і центральні органи влади. Сума виплати підприємцям буде залежати від рівня середньої зарплати в конкретних містах і може відрізнятися в залежності від регіону. Там не 8 тисяч, а середня зарплата. Повинно бути в межах середньої зарплати в регіоні, тому що допомога повинна бути адаптована до середньої зарплати рівню цін міст. Хтось може навіть отримати більше, ніж в Києві. Таке теж можливо. З алгоритмом видачі компенсацій теж визначились. Місцева влада у червоних зонах повинна розробити пакет підтримки та надати його центральній владі. Після чого останні повинні додати до тих коштів, які готові надати місцеві, ще 100%. Втім, в областях, де складна фінансова ситуація, слід офіційно звертатися до центральної влади. І вона буде вирішувати ситуацію. Одна з вимог програми підтримки, щоб виплати були через Дію. Тому що це дозволяє домогтися прозорості, швидкості і виключити зловживання. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звістя.
У той час, коли уряд шукає шляхи відновлення програм компенсації бізнесу у зв'язку зі входом країни у чергову кризу, у тому числі економічну, у профільному міністерстві заявляють про те, що українська економіка пройшла пік падіння. Такий висновок зробили у міністерстві після аналізу даних державної статистики про річне падіння валового внутрішнього продукту. На думку міністерських, підтримкою економіки після понесення значних втрат бізнесом виступив внутрішній споживчий попит. Мова про те, скільки і що покупали українці під час жорстких карантинних обмежень. І за підсумками року ця цифра зросла на 1,8%. Це в умовах підвищення мінімальної заробітної плати. Її зростання склало 7,4%. У Міністерстві економіки зберігають прогноз зростання економіки на поточний рік на 4,6%, йдеться у повідомленні. Територію по вулиці Власенка у Новобаварському районі комплексно облаштують та побудують там зону відпочинку біля водойми. Про це повідомив виконуючий обов'язки Харківського міського голови мешканцям мікрорайону. Як все буде виглядати, знає наш Ігор Безкровний. Рішення не тільки комунальних питань, пов'язаних з тими чи іншими ремонтами житлового фонду, мереж, внутрішньоквартальних доріг, а ще й благоустрій території, до того ж глобальний. Такий вже в цьому році очікує на мікрорайон Власенка, що у Новобаварському районі. Про перетворення і появу тут території відпочинку не гірше, ніж в міських парках, повідомив людям виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов на одній зі своїх виїзних зустрічей з харків'янами. Його ідею всіляко підтримали місцеві мешканці. Це дуже актуальний вопрос на самом деле для этой местности. Это один из старейших считается районов города Харькова. Поэтому здесь достопримечательность очень важна для отдыхающих и для детей. Если здесь сделать несколько усилий, почистить речку, водоем, то есть убрать, сделать парковую зону, потому что у нас тут лес есть, то здесь фактически буде хороша зона відпочинку. Владник презентував людям, як буде виглядати зона відпочинку. За словами Ігоря Терехова, у районі будинку номер 9 по вулиці Власенка, недалеко від водойми, буде створена велика локація. Детские площадки, появится площадка для занятий спортом и появятся такие локации для отдыха людей. Это будут скамейки красивые, озеленение. Поэтому посмотрим, как прочистить еще эту небольшую реку для того, чтобы люди могли там отдыхать. За будинками є невелика водойма, де колись навіть був пляж, додав Ігор Терехов. Ми за те, щоб люди могли тут комфортно відпочивати знову, сказав владник. Ми довіряємо, бачимо, що в місті вже дуже багато зроблено. Надіємося, що якщо такими темпами буде рухатися міст, ну, в правильному направленні, то все у нас буде добре. З того, що ми знаємо, як жителі району, то, що, допустимо, касалось непосредственно нас, всі обращення там жителі, все выполняется. Людям помогает все, что необходимо на районе делать. А теперь еще вот нам пообещали площадку. Прекрасная вообще задумка. Хорошо бы, чтобы все воплотилось. Дети будут безгранично счастливы. В общем, если будет еще и прекрасный парк. Игорь Терехов, ну как по мне, ответственный. Он держит свое слово. Если он пообещал, он выполняет. Также очень приятно, что есть обратная связь с ним. Человек команды, который любит город. Видно, что он любит город, общается с людьми. Контакт умеет общаться. Это тоже очень хорошо. Будем надеяться, что он будет поддерживать наш город и делать его все-таки более процветающим, еще больше, еще красивее. Ігор Безкровний та Сергій Перець, Харківські звістя. Таких, як вона, одиниці. Харків'янку Тамару Бутенко називають героєм. Саме вона була серед тих, хто приніс перемогу. Про живу легенду, подробиці війни, що пронизують до мозку. У матеріалі Лесі Копилюк. Вона справжня жива легенда. Людина, яку по праву можна вважати героєм-визволителем Харкова та України. Це все про Тамару Бутенко, яка практично 8 десятиліть тому кувала перемогу. Цієї весни ветеран святкує 100-річний ювілей, що зустрічає у колі найрідніших. Вона санінструктором пішла на війну, добровольцем, санінструктором, освобождала Харків, була ранена в 43-му в Молдові,
і там, собственно, закінчила вже війну. Ну, не один десяток ранених на її плечах витягнутих. Незважаючи на свій поважний вік, Тамара Васильівна активна і з гарним настроєм. До деталей відтворює хронологію війни, яку довелось в свій час пройти. Это большие чуть были бои. Значит, освобождали Куличанский даже лес. Там три дивизии стояло немецкие. И там столько наших людей погибло. Но мы уже счет перетерли. Если я, когда вы будете ехать по этим дорогам, вот от Харькова на Дергачи, вы увидите, сколько стоит памятников. И обелисков стоит нашим военным, нашим солдатам, которые освобождали город Харьков. Наша 53-я мешала вообще правый берег Лопани. Вот, и выходили мы на высоту на Конево сюда, высота, и потом на Холодную гору, освобождали вокзал, и дальше Мирефа, Полтава, Кременчуг и дальше. Стратегічно важливим для захопника, розповідає ювіляр, був Харків. Ворог практично прагнув стерти його з лиця землі. Немець, уходя из этого Харькова, он старался уничтожить буквально все, что только здесь оставалось. И здания, и предприятия, которые работали даже на него в тот период. И пытался полностью все уничтожить. И потому мы старались как можно быстрее войти в Харьков, освободить его, чтобы сохранить то, что еще осталось после немецкого фашизма. Ну, а столько людей на каждой улице Светлого, по Солнской улице мы когда проходили, с балконов повесили трупы наших людей, повешенных людей. Это ужасно, это можно только видеть, но пережить невозможно такую картину. Ну а потом Харьков начал восстанавливаться. Это из руин, и вы видите сегодня, какой он прекрасный. Это я преклоняю перед нашим кетосом, которому пусть земля будет пухом. Он сделал очень много для того, чтобы Харьков имел такой вид. Це все вже в минулому. Зараз Тамара Васильівна прагне бачити любий Харків квітучим, культурним. А щоб молодь не забувала про ціну перемоги, вона несе в суспільство живу правду. Основне, то, що вона займалася і от до останнього часу, це, якщо знаєте, музей 106-ї школи, музей 53-ї армії, він входить в комплекс, національний меморіальний комплекс висоти маршала Конєва. Музей уже очень много лет, и это все, что ее руками, ее идеей, вот ее желанием создано, и до сегодняшнего дня вот она сейчас планирует это передать все новому директору, учителю истории, чтобы дальше вели ее работу. Головне кредо ювілярки, розповідають її онуки, робота. Тамара Васильівна завжди знає, яким у неї буде завтра. Максимальна активність, робота з молоддю – ось її головний секрет довголіття. Я желаю, щоб над нами все залишилось мирне небо, щоб наша молодіж росла і бодрий, і смілий, і мужественний, і суміла б відстоювати свої інтереси, інтереси свого государства. Леся Копилюк та Олександр Іванов, Харківські звісті. Таким на події видався день. Дякую за увагу. Більше вам гарних новин. До побачення.